Привіт! Ви на каналі World, і сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. Сьогодні я буду проходити Bloodbath, всякий там, оце все. Буду проходити Electroman Adventures. Я не буду включати звуки, тому що вони з авторськими правами. Вибачте за голос, тому що я заболів. Да. Давайте начнем из Electroman Adventure. Ребята, заходьте, це мій стрімчик. Давайте, заходьте, ребята. Все, проходимо.